Вечір середи 23 березня. Час підбити інформаційний підсумок екватора поточного робочого тижня. В студії Павло Москальов. Я вас вітаю і акценти доби, що минає коротко. Нагальні питання підприємницької діяльності в Миколаєві. Чергове засідання Миколаївського клубу директорів. Письменники з Одеси, Миколаєва та Очакова. Форум літераторів присвячений Всесвітньому дню поезії. Презентація фільму «Крим. Як це було» у кінотеатрі «Мультиплекс». Ну, тепер про це та інше більше. Отже, відбулось чергове засідання організації роботодавців Миколаївського клубу директорів. Члени організації обговорили нагальні питання підприємницької діяльності в місті та відпрацювали стратегію майбутньої співпраці. Серед завдань, які ставлять перед собою учасники клубу директорів – формування довіри європейських компаній до миколаївських підприємців. Вони впевнені, що місто Карабелів може стати інвестиційно привабливим та шукають нові можливості для розвитку. Сегодня мы обсудим результаты встречи с Павлом Шереметой Николаевского клуба директоров и о том, так скажем, тренинге, который провел он для нас с целью объединения бизнеса Николаева. Мы намерены сегодня подумать о кандидатуре от нашего клуба для представления в формирующемся предпринимательском совете при мэрии. В засіданні клубу взяв участь Артем Ващелин, представник Миколаївського регіонального центру підтримки бізнесу. Організації налаштовані на співпрацю. Сегодня мы договорились подписать форматное соглашение о постоянном сотрудничестве между общественной организацией «Клуб директоров» и Николаевским региональным центром поддержки бизнеса. Ну, скажем так, это такой элемент формирования партнерских отношений между организациями, которые работают в сфере поддержки малого и среднего предпринимательства. Учасники об'єднання впевнені, що такі зустрічі корисні для розвитку підприємницької діяльності. Це не тільки можливість зустрітись і обмінятися думками, але й засіб навчитись чомусь новому, пристосуватися до нових сучасних умов бізнесу, формувати конкурентну спроможність. Олена Ігнатенко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Культура ведення бізнесу як одна із основ успішності і конкурентноспроможності підприємств стала темою регіонального семінару, організованого Миколаївською обласною державною адміністрацією спільною з державним підприємством «Миколаївстандартметрологія». З 1 січня нинішнього року, з набуттям чинності угоди з ЄС, Україна стала частиною зони вільної торгівлі. Тому вітчизняним підприємствам потрібно якнайшвидше запроваджувати світові стандарти в царині ведення бізнесу. Зокрема, це стосується культури ведення бізнесу. Ігнорування цього – ризик для вітчизняних підприємств, які через це можуть бути витіснені з ринку більш досконалими компаніями з країн ЄС. Голова Української асоціації якості Петро Калита розробив методику вдосконалення ведення бізнесу. Направлено на повышение конкурентоспособности в целом как Украины, так и отдельно взятых регионов. Поэтому сегодня Петр Яковлевич презентует свой проект регионального поднятия конкурентоспособности. Эту же методику мы сегодня внедряем в орган местного самоуправления, горисполком, для того, чтобы реализовать изменения при помощи людей, работающих там. Автор методики Петро Калита 50 років займається вивченням ринків, створенням стандартів якості тощо. Аналізуючи економіку України, поділяє її на два часових періоди – дефіцитну, часи Радянського Союзу та сучасну. На цих критеріях і побудував рекомендації для бізнесменів. Ми свою культуру ділову сформували в дефіцитному ринку, в зазеркалі. 25 лет, которые были нам даны для того, чтобы изменить себя, измениться и приблизиться к культуре деловой развитого мира, там, где насыщенный рынок, где идет конкурентная борьба, мы проспали. Нам надо было 25 лет назад этим начать заниматься. Звідси й проблема, а точніше припони, що виникають на шляху сучасного бізнесу. Київський гість бачить зло у великій кількості різноманітних дозвільних структур. Сегодня мы очень много в Украине напутали по системам управления качеством, техническое регулирование, экологическое менеджмент, социальная ответственность, глобальный договор. Мы все это поразрывали, смотрим отдельно, кто-то занимается какими-то отдельными проблемами, они не стыкуются. Чотиригодинний семінар був покликаний дати роз'яснення керівникам миколаївських підприємств, в якому напрямку рухатись, яку стратегію обрати для свого розвитку. Подібний захід вже двічі відбувся в Херсоні. Першого разу він мав ознайомчий характер, а от під час другого семінару, за словами Петра Каліти, підприємці вже висували свої пропозиції. Президент Асоціації якості України бачить перспективу в співпраці миколаївського та херсонського регіонів, налаштовані на плідну роботу і бізнесмени.
Я думаю, что сегодняшний день проведения семинара, конференции только даст возможность николаевскому бизнесу понять пути совершенствования, модернизации для повышения деловой культуры, для повышения культуры бизнеса и роста над собой. Суттєвої допомоги очікують від місцевої влади і не тільки в плані підтримки проведення таких семінарів, а й в плані вдосконалення дозвільної системи. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В Україні стартував проєкт із безкоштовного навчання основам програмування «Технологічна нація». В Миколаєві проєкт реалізується на базі Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмарєва. Ініціатором проєкту виступив фонд Brain Basket Foundation. Його мета до 2020 року – підготувати 100 тисяч нових IT-спеціалістів по всій країні. Проєкт повністю безплатний, оснований на волонтерських началах. Тобто ми співпрацюємо з бібліотеками, в частності в Миколаєві – це бібліотека імені Гмирьова, которая предоставляет этот зал, помещение. Компьютеры предоставлены также меценатами. У Миколаєві для участі в проєкті заявки подали понад 100 бажаючих. З них обрали 15 людей, котрі стали слухачами курсів. Єдиними критеріями відбору є володіння комп'ютером на рівні впевненого користувача та знання англійської мови. Серед тих, хто пройшов відбір, Дмитро Давиденко. Про проєкт він дізнався випадково через знайомих. У меня экономическое образование, я работаю специалистом лоцманской службы сейчас, и пришел я сюда просто, чтобы попробовать, насколько программирование это мое, смогу ли я стать специалистом в этой отрасли, и будет ли мне, в принципе, это интересно. Это немножко тяжелее, чем я думал, но в то же время достаточно интересно, и хочется продолжать развиваться в этом направлении. Майбутні викладачі курсів теж пройшли своєрідний відбір. Рівень знань і досвід роботи Павла Зубенка виявився достатнім для того, щоб він мав змогу викладати на курсах. Проект показался интересным, потому что в первую очередь настроен на людей, которые хотят попробовать на себе профессию IT-разработчика. И интересен, потому что предоставляется Гарвардским университетом и там много проверенных за рубежом технологий, они очень современные. Курси триватимуть протягом 3 місяців в регіональному тренінговому центрі бібліотеки імені Олексія Гмирьова. По завершенню всі слухачі отримують відповідні сертифікати. Наталія Якобсон, Олександр Пан. Телевізійні новини Миколаївщини. Чергова зустріч громадськості з співробітниками нової національної поліції відбулася у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького. Вона відбулася в рамках проєкту «Моя нова поліція. Громадська підтримка реформи національної поліції». І зібрала багато молоді, студентів та представників громадських організацій. Молоді, впевнені у власних силах, красиві, стильні та захоплені справою свого життя. Такими побачили учасники заходу нових миколаївських поліцейських. Вони прийшли розповісти про себе, про те, як вступили до лав патрульної поліції, і запевнити однолітків – мрії здійснюються, варто тільки прагнути. Ми завжди готові, завжди відкриті до діалогам, до розмовам, тобто показати, які різнообразні, яке множество талантів є в поліції. Різні дороги привели цих хлопців та дівчат до лав поліції. Лише кілька місяців тому більшість тих, хто представляє сьогодні нову поліцію, займався іншою справою. До прошлого года, июля месяца, пожалуй, никогда не мечтала работать в полиции, но в какой-то момент я этим загорелась очень сильно, и когда добилась, я вот все больше и больше мне это нравится. Проект «Моя нова поліція» проводиться в багатьох містах України. Його мета – формування довіри між поліцією та громадянами. Олена Ігнатенко, Максим Симоненко, телевізійні новини Миколаївщини. 22 березня – Всесвітній день води. Генеральна асамблея ООН запровадила його ще у 1993 році. В Миколаєві його відзначили фестивалем біля головного водного символу міста – вежі Шухова. Організатором свята виступила ініціативна група, яка займається проєктом реставрації вежі Шухова. У такий спосіб активісти намагаються привернути увагу городян та місцевої влади до цієї історичної та архітектурної пам'ятки. Водонапорная башня, она связана с водой. Поэтому логично, естественно, что мы решили воду проводить на месте рядом с водой. Тем более территория водоканала, они, спасибо им огромное, то, что они разрешили провести нам здесь данное мероприятие.
На фестивалі можна було побачити живі скульптури, виступали юні артисти, дітей розважали мильними бульбашками, а дорослі дегустували воду. Одна із гостей – Юлія Поліщук – художниця, яка створила чудові тематичні листівки із зображенням вежі Шухова. Власне, цей проєкт мене тому і зацікавив, що, власне, йшлося про цю вежу, повз якою я ходила все дитинство колись в художню школу, наприклад. І я коли дізналася, що от хтось хоче її відреставрувати, мені просто навіть цікаво брати участь навіть на благодійних засадах, якщо воно має таку благородну мету. Мені от саме цей проєкт цікавий. Серед запрошених на свято були і артисти обласної філармонії, які виконали для всіх присутніх ніжні ліричні композиції. Триває відкритий конкурс на заміщення вакантних посад підприємств Миколаївщини. Сьогодні заслухали учасників на посаду директора комунального підприємства «Миколаївкнига». На заміщення посади нового директора подала заяву лише одна людина – Валентина Герун. У минулому була тимчасово виконуючою обов'язки директора приватного підприємства «Миколаївкнига». Роботі з книгами жінка посвятила 35 років. Основна мета і концепція, основна мета задачі моя – і задачі. Це, звичайно, створення мережі книг розповсюдження в сільській місцевості. Тому що на сьогодні ця категорія населення, вона практично не має доступу до книжкової продукції. Валентина працює на підприємстві близько 14 років. Розпочинала свою роботу торговим представником. Всі тонкощі праці знає. За сприянням Валентини вже відкриті книжкові магазини в Миколаєві та Баштанці. Після презентації кандидатур відбудеться закрита співбесіда. Після чого комісія вирішить, чи стане Валентина Герун новим директором «Миколаївкниги». Юлія Анісімова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини. В Очакові відбувся перший форум літераторів, який зібрав письменників з Миколаєва, Одеси та, власне, самого причорноморського міста Очаків. Захід приурочили до Всесвітнього дня поезії. За свою свободу люди вийшли на Майдан. Знов сині в останній путь матусі проводжають. І лунає звідусіль, герої не вмирають. От і здійснилось пророцтво славного Тараса, про людей, що за Україну гинуть на Донбасі. З таким авторським віршем перед досвідченими письменниками виступив наймолодший учасник форуму Богдан Козловський. Хлопець пише з 6 років, зараз йому лише 14. Його вірші наповнені філософськими та патріотичними мотивами. Богданове серце крається від новин зі Сходу, від кривавих подій на Майдані. Мені здається, в наш час навіть діти розуміють все, що відбувається, і мені здається, вони навіть більше можуть передати свої почуття, ніж дорослі, адже багато дорослих можуть свої почуття стримувати. Одним з організаторів форуму виступив голова Князівського дому Горчакових в Україні Андрій Горчаков. Саме завдяки йому захід набув такого масштабу. Він допомагає Очаківському району не забувати про культуру, об'єднуватись та разом піднімати і збагачувати спадщину. Мы понимаем, что сейчас важно консолидировать общество вокруг исторических, культурных ценностей нашего региона. И для того, чтобы каждый человек смог воплотить самые лучшие порывы, позывы своей души, своего сердца, сегодня культура, конечно же, приходит ему на помощь. Представила палитру видавничої діяльності відома популяризатор творчості письменників Миколаївщини, директор видавництва Ірина Гудим. Такие форумы являются каким-то большим толчком для внутреннего роста, для развития, потому что можно услышать разных людей, разное творчество. Всі учасники мали можливість прочитати свої авторські вірші. По закінченню отримали диплом про участь у форумі літераторів. Організатори мають надію, що це не останній подібний захід.
Юлія Анісімова, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини. «22 березня в стінах кінотеатру «Мультиплекс» відбулася презентація фільму «Крим. Як це було?». Враженнями ділиться Віктор Дяченко. З нагоди річниці анексії Криму автори об'єднання кінематографістів «Вавилон-13» презентували в нашому місті фільм «Крим. Як це було?». На приємний подив організаторів миколаївський глядач встановив рекорд серед міст України по кількості глядачів. Мені в якийсь момент стало цікаво, хто такі воєнні, які були в Криму, о которых мы почти ничего не знаем. И по сути, ну вот в апреле 2015 года началось исследование этого вопроса, которое в дальнейшем вот вылилось в такой двухчасовой фильм. Сюжетна лінія фільму вибудована на коментарях очевидців подій – військових з 10-ї бригади морської авіації, 1-го батальйону морської піхоти, 1-ї бригади народних кораблів та 79-ї аеромобільної бригади. Нам дуже багато допомагали. Тут є волонтери, її в Миколаєві знають, Валя Хлопкова, вона дружить з військовими, які вийшли з Криму, в тому числі от в Миколаєві базується бригада морської авіації, тут ППД 1-го батальйону морської піхоти. Вот. Она их просто знала, она нас познакомила, и мы очень быстро просто вошли в контакт. Уже сегодня презентация фильма відбудеться в соседней Одессе. Трудно было поверить, что как бы начнется вооруженное какое-то сопротивление, вооруженный конфликт именно с русскими. Но это просто не вкладывалось в голову. Это реально, знаете, как трагедия жизненная, когда ты увидел все за 20 дней. Віктор Дяченко, Руслан Іванов. Спеціально для ТНВ. Вже другий тиждень триває ремонт паровозу в дитячому містечку Казка. Обсяг робіт, які виконують працівники Миколаївського тепловозоремонтного заводу, виявився більшим, ніж планувалось. Водночас, виявляється, не всі хочуть побачити гарним металевого улюбленця наших дітей. З подробицями Федір Бондар. Начебто дрібниця, але це явний прояв асоціальної поведінки. Минулої ночі якийсь вандал, непомічений охороною містечка, залишив сліди на щойно встановленому листі металу. Чесно говоря, дуже обідно і жалко і труд людей, і то настроєння, з яким це все робиться. І я хочу звернутися до горожанам, давайте все-таки цінити те, що робиться сьогодні. Це не тільки про сказку, це взагалі про город йде річ. І якщо хтось щось намагається хороше робити, давайте ми допомагати, а якщо не допомагати, то хоча б не мішати. Саме Миколаївський тепловозоремонтний завод за цю справу взявся цілком свідомо та логічно. Головний сказочник міста, директор сказки Юрій Любаров, звернувся з призивом, що треба допомогти відреставрувати паровоз, улюблений нашими дітьми, тому що багато років його просто красили, і було у нього бажання його немножко, тим більше к сезону, весна, літо, немножко обновити, придати йому свіжий вид. Ну, да, звісно, хто, як не наше підприємство, повинні на це були відреагувати. Щоправда, спочатку йшлося про косметичний ремонт, але разом з фарбою посипалися і залишки металу. Паровоз лише в містечку простояв понад 30 років, а до того напружено працював. І час бере своє. Тепер доводиться замінювати цілі конструкції. Ну, коли вже зв'язались, ну, назад пути нет, надо доводить до конца, надо дітей радувати. Поэтому прийняли рішення, фактически, сейчас идет повне восстановление, реконструкція этого паровоза. Ведь значительная часть металла меняется, просто ставится новый. І керівник містечка, і батьки, які водять сюди дітей, дякують тепловозоремонтному заводу та з нетерпінням чекають на оновлений паровозик. Все детство, можно сказать, провели в сказке, и паровозик был, честно, не очень. Покрашен, и все. Рассыпанный, разваленный. А сейчас супер вообще идея хорошая. Хочу сказать огромное спасибо Вячеславу Валентиновичу, от меня лично вообще огромное. Ну и от всех остальных, я думаю, мамочек, которые здесь гуляют. До речі, вирішено не лише оновити паровозик, а також змінити його зовнішній вигляд та ім'я. Для визначення кращих варіантів забарвлення та назви оголошено конкурс. Раніше називався у нас «Кукушка», зараз, я думаю, з новим іміджем, з новою життю він має отримати і нове ім'я. Тому ми чекаємо від всіх наших гостей дитячого городка «Сказка», від дітей, від дорослих, возраст учасників не обмежений, прислати свої пропозиції, як би він мог називатися сьогодні і який він мог
мог би мати сьогодні вид, розсвітку. Після реконструкції діти зможуть не лише заходити всередину паровоза, там планують встановити рухомі важелі, можливо гудок та інші цікаві для малечі штукенції. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Давайте всі разом підключимось до ось цієї роботи. Миколаївський тепловозоремонтний завод ремонтує символ нашого міста. А ми всі об'єднаємось і придумуємо нове духовне життя і подаруємо нову назву нашому металевому улюбленцю. З такими були новини середи 23 березня поглядом журналістів телеканалу Миколаїв. Я з вами прощаюся до завтра і бажаю, аби день наступний приніс нам лише гарні новини. До зустрічі в ефірі, до побачення.